Повертаємося до нашої трансляції, шановні вболівальники, шановні любителі футболу. Street Football Challenge Київ. До вашої уваги наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Старт цього поєдинку. Кім Тім має в активі 16 залікових балів, зігравши 8. На щастя, ворота не розпочатані для Модусик. Зараз момент знову Абрамішвілі завдає удару по воротах 11 номер колективу Кім Тім. Так, до речі, зараз було пояснення від рефери цього поєдинку, адже гірчичник все ж таки в пасиві. Виводять за боковий футболісти Кім Тім. Готовий для Кім Тім. Шваб завдає потужного удару і кидає собі на хід. Зараз мав нагоду Максим Кальник. Удар потужний. Добровицький приймає м'яч, розвертається. Тримає цей м'яч. Скидка під удар, Шваб. Сам задає потужного пострілу, і м'яч залітає в сітку воріт. Першу половину зустрічі, нагадаю, Кім Тім попереду з рахунком 2-0. На 7-й хвилині Олександр Бобровицький відкрив рахунок цьому поєдинку, і на 16-й Денис Шваб. Тож завершення першої половини зустрічі. Це компонемент атаки колективу Modus X. І на цьому лайсу арбітра, сповіщаючи про те, що перший тайм поєдинку між Кім Тім та Modus X завершено. Колектив Modus X у воротах голкіпер Юрій Воронов, польові гравці 22-й. Абрамішвілі Георгій зараз. Скидка під удар. Бобровицький. Серія рикошетів і м'яч залітає в сітку воріт. Бобровицький. Швидко розіграли футболісти, але і втратили м'яч. Удар! І м'яч залітає. Четвертий м'яч залітає в сітку воріт. Виграли поєдинки, тобто 7 вікторій у цього колективу. Зараз момент, і м'яч залітає в сітку воріт. Вчить арбітр, здається, буде відкладений гол, звичайно, для Modus X. І м'яч залітає в сітку воріт. Хвилин до завершення цієї зустрічі. М'яч залітає в сітку воріт. 7-0. Відзначається 24 номер колективу Кім Тім.
так, лунає свисток арбітра, сповіщаючи про те, що Кім Тім здобуває перемогу, певну перемогу над колективом Modus X з рахунком 7-0. Він набирає 19 залікових балів.